Цій молодій жінці залишається сподіватися лише на диво, бо всі відомі лікарські методи вона вже перепробувала. Вікторія з чоловіком прожили 8 років у парі бездітними, тож невимовно зраділи народженню первістки Вівеї. Дівчинка народилася здоровою, але в 8 місяців захворіла на вірусну недугу, і після того в неї почалися судоми, зупинити які українські медики заледве спромоглися, та дитина залишилася важко хворою. Куди лише не зверталися батьки, щоб допомогти повернути дівчинці здоров'я, та всі спроби були марними. Вікторія каже, витратили на лікування в Україні за кордоном майже 1 мільйон гривень, та зрештою приїхали сюди. Положительно опустились на повністю на ступню, розслабили голеностопи, лівая рука, сон стабілізувався ночний. Положительно, да, положительно. Вівея з мамою кожного дня їздять верхи на сумирні кобилі Сильвії та роблять спеціальну зарядку, як радять господарі садиби, котрі не з доброго життя купили коней та почали займатися іпотерапією. Оцей хлопчик, який їздить верхи, не тримаючи в руках уздечки, семирічний Симеон, їхній син, який мав усі шанси залишитися на все життя в інвалідному візку. Від народження хлопчик постійно був на медикаментах, і в майже 1,5 роки йому встановили діагноз – дитячий церебральний параліч. Коли нам тільки сказали в лікарні, що в дитини ДЦП, то в мене вразу був такий комок, що я взагалі, ну тут стояв комок, і я говорити нічого не могла. Випадково батьки дізналися про іпотерапію та вирішили, спробують усе для порятунку своєї дитини. І посадовили 1,5-річного сина верхи на коня. Мама й тато кажуть, у 2 роки Симеон став на ніжки, тримаючись за опору, а за 10 днів зробив перші самостійні кроки. Ми коли прийшли до свого лікаря, в якому здивувалися, вона подивилася та каже, заходьте до нас, а потім ми завели Сьому, вона каже, Сьома. Вона дійсно здивувалася, каже, хороший дуже результат, вона нам так і сказала. Відтоді хлопчик відвідує звичайну школу, ходить на фізкультуру та ображається, коли йому дають полегшені завдання. Двічі на день від 1,5-річного віку й дотепер Симеон їздить верхи та робить спеціальну зарядку. І на користь іпотерапії вагоміших аргументів не треба. А коли про цю практику стало відомо в усій Україні, до Срібників у Гаврилівці постійно приїздять батьки в надії покращити стан хворих дітей. І в усіх, запевняють господарі, рано чи пізніше простежується прогрес. Вдячні відвідувачі записують свої враження в книзі для гостей. Хочу подякувати вам за теплоту, за вашу важку, але таку потрібну для нас справу, іпотерапію, зрозуміння. Ви є прикладом для багатьох родин, що не потрібно опускати руки, а працювати, працювати і ще раз працювати. Такі позитивні відгуки в усій цій книзі. Тетяна Срібняк каже, була свідком справжніх див, коли за кілька курсів іпотерапії хворі позбувалися назавжди багатьох ознак важких хвороб. А скільки ще лікувальних властивостей для вершників мають коні, навіть самі господарі не знали. Приміром, літній чоловік, хворий на астму, часто сидів у стайні, просто дивився на коней і позбувся нападів задухи. А кінська вовна лікує хворі суглоби. У час, коли господарі вичісують своїх підопічних, на цей продукт вишиковується черга. І про скільки ще подібних сюрпризів, приготованих нам природою, ми ще навіть не здогадуємось, кажуть господарі. І радять нікому не впадати у відчай, а спробувати іпотерапію, бодай для профілактики. По-любому не опускати руки і постійно вірити, що твоя дитина буде, все в неї вийде, але чуть-чуть пізніше, ніж в інших. Світлана Поробок, Віктор Кривий із Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.